Написання літературних праць стало невід'ємною частиною життя публічної людини. Співаки і актори, шоумени, світські діячі та навіть політики прагнуть поділитися життєвим досвідом із людьми. Вони розповідають про свої перемоги та поразки і на власному прикладі повчають прихильників. Я интересен молодежи, поэтому хотелось именно простым, доступным языком, как говорится, не языком Ницше, но зная Ницше, поговорить на какие-то философские темы. Та наскільки якісна література створюється у світі шоу-бізнесу? Когда звезды или артисты кидаются писать сюжеты, это, конечно, очень смешно. Как мне кажется, по большей части это чистая коммерция или чистый пиар. Хочется только посочувствовать бездарно потраченному времени. Что-то у меня в голове никаких примеров не возникает, когда вот реально кто-то из звезд написал какую-то книгу, которая могла бы претендовать на то, чтобы войти в золотые запасники литературы мировой. Але біографії друкуються знаменитостями різного віку, і багато артистів впевнені, що їхній досвід буде цікавим для аудиторії. Таким чином, деякі молоді виконавці вважають, що вони у свої 20 років вже мають що розповісти читачеві.